У нашого міста немає конкретної дати народження, тому Днем міста обрали другу суботу вересня. У свято варто згадати те, чим Дніпро відзначився з часів свого заснування, окрім славнозвісних найдовшої набережної та найкоротшого метро у світі. Перефо-Херсонський міст – перший залізобетонний у світі та найбільший арочний міст в Європі. Найбільша колекція кам'яних баб знаходиться у нашому історичному музеї імені Яворницького. Виготовляють ракети «Зеніт», аналогів яким немає ніде. У нас є власна Куба. Саме так називається острів, що розташований неподалік Кайдацького мосту. У Дніпрі розташований унікальний транспортний вузол, що об'єднує залізницю, автовокзал та річковий транспорт. Один з найстаріших годинників розташований на даху будинку нашого училища культури. Він з'явився тут понад 100 років тому, має квадратний циферблат та арабські цифри, що непритаманно міським годинникам. Саме тому його називають унікальним в Україні. Дніпро – найпросторіше місто України. На кожного містянина припадає майже 450 квадратних метрів площі. В інших містах ця цифра менша у 3-4 рази.